Колись я спробувала приготувати оладки не на кефірі, а на кисломолочному сирі. Ну і, звичайно, додала яблука. З тих пір оладки з яблуками готують тільки сирні. Це дуже і дуже смачно. Давайте почнемо готувати оладки з яблука. Візьміть одно велике яблуко, приблизно десь 200-250 грам. Розріжте його на 4 частини, видаліть серцевину з насінням і обов'язково почистіть від шкірки. Підготовлені яблука нарізаємо невеличкими кубиками і відкладаємо в сторону. Ні водою, нічим яблука я не заливаю. Тісто готується швидко, тому яблука потемніти не встигнуть. А тепер готуємо тісто. Візьміть 200 г кисломолочного сиру. Додайте четверту частину чайної ложки солі, 1 чайну ложку ванільного цукру і 2 столові ложки звичайного цукру. Тепер виделкою треба все гарненько перемішати. Не беріть для приготування дуже мокрий сир, бо тоді тісто у вас буде рідке. Нехай він трішечки буде сухий. Коли ви виделкою гарно розтерли сир, він став більш вологий, тепер до нього можна додати яйця. За рецептом треба додати 3 яйця. І потім все ретельно перемішати. Робити це треба доти, доки сир гарно не перемішається з яйцем, не розчиниться і не стане схожим на крем. Тоді вливаємо 2/3 стакана молока і знову все треба гарно перемішати. Ось така рідина у вас повинна вийти. Приблизно. Вона може вийти густіша, рідкіша. Все залежить від того, який сир ви взяли. Тепер підготуємо борошно. Приблизно візьміть 200 г борошна, додайте 1 чайну ложку розпушувача і перемішайте. Тепер поступово борошно додаємо до сирної маси і замішуємо тісто. Борошна може піти трішки більше або трішки менше. Знов таки залежить від того, яка рідина у вас вийшла, густа чи рідка. Само тісто у вас має вийти густеньке, як на звичайні оладки. Коли ви підготовите тісто, в самому кінці висипайте яблука і все знову гарненько перемішуйте. Ну що ж, тісто вже готове, подивіться, яке воно пухкеньке, густеньке, і тепер можна смажити оладки. Смажити оладки ми будемо на невеликій кількості олії, на самому маленькому вогні, обов'язково під кришкою. Отже, беремо столову ложку, чайну ложку і за допомогою них викладаємо оладки на сковорідку. Зменшуємо вогонь і накриваємо кришкою. Смажимо, доки одна сторона не підсмажиться до румяної скоринки. Перевертаємо, знову накриваємо кришкою і вже готуємо оладки до того стану, щоб і друга частина в нас гарненько підрумянилась. Тепер оладки знімаємо зі сковорідки, даємо трохи охолонути, робимо чай, кличемо всіх до столу. Ну що ж, а тепер головна інтрига, які ж вони вийшли всередині. Давайте подивимось. А всередині вони, я вас запевняю, дуже пухкенькі. Якщо сир ви візьмете доволі суховатий, то вони ще вийдуть пухкіші. І вони, повірте мені, неймовірно смачні. Я впевнена, що вони вам сподобаються. Обов'язково приготуйте. Смачного!